25 червня – день, до якого Україна йшла протягом десятиліть. Сьогодні стартують перемовини між Україною та Європейським Союзом щодо її вступу до ЄС. На цьому шляху перед нашою країною постало одразу кілька завдань. Перш за все, адаптувати законодавство до вимог ЄС. Нагадаю, Рада Європейського Союзу має затвердити успішність у 33 розділах. І більше про них розпитаю у Олени Хоменко, народної депутатки України, віце-президентки Парламентської асамблеї Ради Європи. Я вас вітаю, пані Олено. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Розкажіть нам, що відбуватиметься після 25 червня? Тобто, які дії, як з боку ЄС, так і з боку України, мають статися після офіційного старту переговорів? З липня, як ви зазначили, розпочнуться переговори. Це будуть двосторонні зустрічі, на яких Україна презентує стан відповідності національного законодавства праву ЄС по кожному розділу, який ви зазначили, це 33 розділи, але їх більше, їх 35. До жовтня 24-го року цього року Україна має завершити рекомендації Єврокомісії у межах пакету розширення згідно урядового плану, який був прийнятий 9 лютого 2024 року. І далі Україна і ЄС проводять переговори про вступ України до ЄС до моменту закриття всіх переговорних кластерів, вибачте. Єврокомісія презентує свій висновок на предмет готовності України до вступу до ЄС. І потім наступний етап буде такий, що держави-члени ЄС одноголосно мають ухвалити рішення про підписання угоди про вступ України до ЄС. І також треба отримати згоду Європарламенту. Європарламент і національні парламенти всіх країн-членів мають ухвалити, ратифікувати угоди про вступ України до ЄС. Такі наступні кроки. Логічне питання після цього. А наскільки цей процес може бути тривалим? Тобто по часу, скільки це може зайняти в найкращому варіанті? Ви знаєте, Україна досить активно рухається і виконує рекомендації. І ми це робимо швидше, на відміну від інших країн, які мають статус кандидата. І, як ви знаєте, Шарль Мішель заявив, що Україна буде готова до вступу до 30-го року, 2030-го року. Ми на це сподіваємось і все робимо для цього. До 30-го – це кінцевий термін, чи все ж таки може це статися і раніше? Це чи визначено, що не раніше 30-го року? Немає строків, які визначені. Все залежить від прогресу, такого прогресу двостороннього, як України, так і Євросоюзу, як ми будемо рухатись за цим планом, про який я зазначила раніше. Тобто ми з нашого боку, парламент, уряд, Офіс президента, всі, хто залучений до цього процесу, ми будемо робити максимум для того, щоб Україна якомога швидше приєдналася до ЄС. Як ви знаєте, в 29-му році відбудуться вибори в Європарламент, і було б добре, щоб до цього часу Україна вже набула статус члена Європейського Союзу і вже доєдналась до парламентських, до виборів в Європарламенті. Ми часто говоримо, пані Олено, про те, що на що ЄС очікує від нас, а ми що очікуємо від ЄС, від членства в ЄС? Я хочу сказати, що це вибір України, це вибір нашого народу, який закріплений в Конституції, і за це боролись люди під час Революції Гідності. Ми відстоювали право, яке в нас намагались забрати. І це триває, цей шлях з 2014 року.
І це свідомий вибір українців, який реалізує уряд і парламент. І ми побачили, що ми тільки разом в єдності уряду, парламенту і людей ми будемо сильнішими і ми досягнемо цієї мети. І ми вступаємо в клуб однодумців. І в цьому клубі є певні цінності. І це, звісно, відобразиться на житті українців. І ми очікуємо від Євросоюзу, що вони будуть єдиними в питанні підтримки України. Багато країн зрозуміли, що Україна дійсно виборює це право на полі бою, право на незалежність. І наші сили оборони показують на полі бою, як ми виборюємо цей вибір, протидіючи величезній навалі. Наш шлях унікальний, і такого шляху не було, такого шляху не мала жодна країна. І повномасштабна агресія показала і слабкі сторони цього процесу. Наприклад, енергетична система, да, вона була під'єднана, ми були під'єднані зараз, да, коли сталося на початку повномасштабного вторгнення. І це відбулося за злагодженою роботою команди нашого уряду. І показала також, що політика сусідства дуже важлива, а ми є прикладом політики сусідства ЄС. І для нас метою цих перемовин передусім є досягнення критеріїв членства, зокрема приведення національного законодавства відповідно до актуального права ЄС і, звісно, забезпечення його імплементації, виконання. З боку ЄС мета – це досягнення готовності прийняти Україну, прийняти нову державу, нового члена. І, звісно, ми ще очікуємо на те, що цей процес не затягнеться, що він з боку ЄС, незважаючи на те, що відбулися вибори в Європарламент і буде необхідно переобирати європейських високопосадовців, що цей процес не буде затягуватись, не буде гальмуватись на боці ЄС. І навіть попри головування Угорщини і позиції Орбана, і наскільки це важливо, що встигли, так би мовити, до початку головування Угорщини в липні? Насправді Орбан заявив, що він би не заважав, бо ми досягли згоди, ми досягли, вирішили питання з нацменшинами, яке висувала нам Угорщина. І це за рахунок зустрічі робочої групи, і Верховна Рада голосувала, да, за відповідні закони. Тобто ми, по суті, з урахуванням того, що Україна виконала ці рекомендації Європейського Союзу, не мало бути блокування. І на завершення коротко. Основні позиції, по яких чекають на реформи верховенства права і боротьба з корупцією. Як має змінитися, зокрема, судова система? Судова система, звісно, вона вимагає уваги з нашої сторони, да? І ми маємо забезпечити людям доступне правосуддя. Це наша мета, і парламент, і уряд над цим працює. Це одна з вимог, одна з рекомендацій ЄС, і це складний, важливий, тривалий процес, але ми рухаємось. Пані Олено, дякую вам за те, що доєдналися до ефіру. Це була Олена Хоменко, народна депутатка, віце-президентка Парламентської асамблеї Ради Європи.